Вітам сердечно! З вами Слово дня, і сьогодні ми поговоримо знову ж таки про польську орфографію. Адже, як відомо, що ще важко чита, дуже трудно написати. Щось, що легко читається, дуже важко написати. І це стосується не лише художньої літератури, але й банального листа. Тому учимо ще писати поправні, вчимося писати правильно. Одну із найбільших проблем тих, хто вивчає польську мову, становить те, що в польській мові є м'які та тверді шиплячі, причому часто у великій кількості і в одному місці. Наприклад, найбанальніше слово «чещ» містить у собі три шиплячі – один твердий і два м'яких. А у польському слові «щастя», наприклад, «щенще» – не 5, а аж 9 букв. І все це потрібно правильно написати. Але не поспішайте впадати в паніку, кидатися підручником і так далі. Адже ви ж знаєте про наш чарівний ключик до польської орфографії – українську мову. Потрібно пам'ятати про правило 4П. Проговори, переклади, порівняй, пиши. Дивіться, як це працює. Отож, маємо речення, яке потрібно записати. Чарна миш нєще чєпве часто. І ми чуємо багато всього шиплячого із різними варіантами написання. Наприклад, чарна чи чарна, миш чи миш, нєше чи нєще і так далі. Що ж ми робимо? Отож, крок перший. Ключ. Польським твердим «чи» та «ши» відповідають українські «чи» – «ши». А м'яким «чи» або в альтернативному написанні «чі» – «щі» – «щі» відповідають українські «ци», «ти» та «си». Іншими словами, як шипіти, то шипіти, як свистіти, то свистіти. А тепер крок 2. Правило 4П. Проговори, переклади, порівняй, пиши. Чарна, бо чорна. Миш, бо миша. Нєще, тому що несе. Чєпве, бо тепле. Ну і частко, бо тістечко. Навіть якщо є накопичення тих самих шиплячих, то правило все одно працює. Наприклад, якщо нам треба написати слово «радощ». Перше. Проговорили. Радощ. Переклали – радість, порівняли. Там, де в польському варіанті чуємо «щучі», в українському – «ситі». Отже, пишемо не «радощучи», а «радощ», «радість». Отак, просто і безболісно. Писати це, звісно, не зуби рвати, але, як ми вже знаємо, для хцонцего – ніц труднего.